Ну, а детальніше про ситуацію на фронті поговоримо з Петром Черником, військовим аналітиком, полковником Збройних сил України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Сьогодні виповнюється рік від повного звільнення Сумщини. Вітаю усіх нас з цим. Ну і хочу запитати, загалом, яка ситуація на тепер на фронтах? Де вона найважча для ворога? Ну і, можливо, ви зможете розповісти, звільнення яких територій, ймовірно, очікувати найближчим часом? Давайте помаленьку з'ясуємо реальний стан, що відбувається. 20 хвилин загалом фронт перебуває у так званій стадії вогневої стратегічної рівноваги. До речі, ми перебували у ньому із травня по вересень минулого року, поки не сталася блискуча контрнаступальна операція. На цю хвилину найгарячішим, звичайно, залишається східний плацдарм і сам Бахмут, який, за їхніми ж власними словами, про це говорить терорист Гіркін, стає для росіян таким собі Сталінградом. Навпаки, там нацистська Німеччина зламала свої зуби, а потім почався великий контрнаступ. Не маю ні найменшого сумніву, що і нас ще чекає. Ми обов'язково будемо звільнювати свої території. Однак коли, де і за яких обставин це складеться, давайте ми це залишимо на розсуд наших військових професіоналів. І хай хороші новини до нас надходять природнім способом. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота. І найголовніший момент, поки що таки противник на східному плацдармі перебуває у стані атакуючої сторони. До зміни ролей на мій полі ще має пройти якийсь час. Ну і крім того, росіяни не припиняють обстрілювати наші території. От сьогодні вранці окупанти випустили по 2 керовані ракети по Гуляйполю та Оріхову на Запоріжжі. Ну і обстріляли з артилерії Степногірськ теж на Запоріжжі. Минулося, на щастя, без жертв. Чи вбачаєте ви якийсь, ну так би мовити, оперативний, тактичний сенс таких ударів? Чи це просто черговий акт залякування? Жодних тактичних сенсів, це класичний тероризм, не може завдати нам воєнного ураження у класичному сенсі, і от намагаються посіяти паніку серед нас і страх. А направду досягають цілком протилежного результату. Наша ненависть, лють і прагнення помсти тільки міцніє у наших серцях і наших душах. Це ще раз є свідченням того, наскільки ми різні народи, і що міф про один народ – ніщо інше, як пропагандистський наратив. Обов'язково переможемо і це також переживемо. Пане Петре, от про спроби залякувати, так от поява у росіян модифікованих бомб ФАБ-500, перероблених на керовані боєприпаси, становлять серйозну загрозу для прифронтових територій, про це говорить низка експертів. Чи має ця зброя потенціал, ну якби змінити ситуацію, змінювати ситуацію на фронтах на користь росіян? Ну і які засоби Україна може протиставити такій зброї? Об'єктивно небезпечна зброя, доволі велика. Там до 300 кілограмів запасівки, і не тільки ця зброя, а також УПАВ 1500, там до тонни вибухівки. Ми добре бачили, що робить ракета Х-22, яка має 960 кілограмів вибухівки, складає п'ятиповерхівку по великому рахунку, як картонну хатинку. Але на превеличезний жаль, на цю хвилину у прямому сенсі боротьби із цими бомбами ми не маємо правильної зброї. Можна боротися із носіями, але для того, щоб боротися із носіями, потрібна висококласна західна авіація, в першу чергу F-16, яка має у своїй комплектації таку ракету, як AIM-120 Абрам, котра може завдавати ударів до 160, в найновіших модифікаціях до 180 кілометрів. Отака зброя потрібна. Ймовірно, зараз іде робота про інтеграцію цієї ракети у МІГ-29, бо скажімо, AGM-88 проти радіолокаційну ракету вдалося інтегрувати саме у цей авіаційний комплекс. Тільки якісна авіація допоможе боротися із самими носіями. Бомба, на жаль, не перехоплюється. Ну і в зв'язку з цим логічно наступне питання. Як ви оцінюєте стан авіаційних перемовин? Чи видається вам реальною перспективу отримати літаки і за яких умов? Ну давайте справедливості заради МІГ-29. За найкращими сучасними технологіями від Словаччини, від Польщі. І є зараз розмова від інших країн
ми таке отримуємо. Це вже непогано і це серйозний крок уперед. Чи буде в нас серйозна західна авіація? Упевнений на 100%. Питання лише коли. Доведу від минулого року для нас «Хаймерс» видавався чогось. В червні він запрацював. В кінці літа такі системи, як IRIS-T і NASAMS, видавалися фантастичними. Зараз вони працюють. Ще в жовтні місяці ми дискутували, чи будуть патріоти. Вони вже заїхали в Україну. Танкова крига спресла у лютому місяці. І немає нашого сумніву, що спресне і авіаційне. Питання культури та авіації. Я палкий прихильник саме американських машин. Роблять якісь ходи і наші вороги. От британська розвідка оприлюднила чергове зведення, і в ньому вказує на ознаки зростання ролі десантних військ у наступальних операціях, російських десантних військ. Зокрема, про це, на думку розвідників британських, може свідчити передача російським ВДВ важких вогнеметних систем ТОС-1А, «Сонцепьок», наскільки я розумію. Ці системи зазвичай використовували російські війська хімбіорадіозахисту, але тепер ТОСи передають десант. Насамперед, хочу вас запитати, чи є таке, ну, так би мовити, перетасування, напевно, свідченням експериментів ворожого командування через, ну, зношеність підрозділів? Ну, і, звісно, варто спитати, Росія продовжує готувати наступальні операції? Ну, знову ж таки, справедливості заради, у частині наступальності по східному плацдармі вони таке атакують. Це і є наступальна операція, не тих масштабів, якими вони би самі хотіли, але усе ж вони це роблять. Ми поки що перебуваємо у маневровій обороні. У частині важких вогнеметних систем «Сонцепьок» дійсно дуже серйозна зброя і в конвенційній частині, напевно, найсерйозніша, ну, за винятком хіба ще об'ємних детонуючих бомб, скажімо, як ОДА-500, бо це також така собі своєрідна зброя масового ураження. Чи вони небезпечні? Так. Але вони мають і низку серйозних недоліків. Перше, дальність ураження 6-7 кілометрів максимум, а в частині контрбатарейної боротьби ми вже дуже сильно нагострили зуби і вміємо бити неймовірно влучно. Це важка і дуже неповоротка машина, і їх насправді не є аж так багато, як би противник цього хотів. Зміна акцентів на десантуру. Тут є і хороша, і не зовсім хороша новина. Хороша новина. Виснажується ПВК «Вагнер», і вони змушені кидати рештки, підкреслю, рештки високопрофесійних військ. Бо все найкраще вони втратили ще на початку цієї війни. Не зовсім хороша новина. Готові битися на Бахмутському напрямку до кінця. І от коли цей кінець настане, направду, спрогнозувати важко. Найголовніший висновок. В їхній філософії Бахмут – стратегічна точка. Вони там ламають зуби і ніяк не можуть його пройти в стратегічній тілі виходу на адміністративній лінії Донеччини. Маю стриманий оптимізм, що все ж таки все буде по-нашому, тому що кількість атак суттєво знизилася. Якщо у березні було в межах 100-120 на день, то зараз зійшло до 50. І думаю, цей показник буде понижуватися. Пане Петре, вибачте, не можу не запитати, хочу, щоб ви прокоментували за можливості. Вчорашня резонансна заява міністра оборони пана Резнікова про те, що, мовляв, росіяни не знають усіх нюансів потоплення крейсера «Москва», а Збройні сили України лише чекають на відповідний момент, аби влаштувати сюрприз. А чи мають Збройні сили України, скажімо так, потенціал, аби влаштувати сюрприз? І поставлю питання так, чи змінився цей потенціал на краще порівняно з минулим роком? Я піду від протилежного. Я вже проводив міркування, починаючи від «Хаймерсів», закінчуючи танковою кригою. Але давайте ми нагадаємо, що в липні минулого року відбулося дуже унікальне бавовнування у Севастопольських бухтах. Туди щось прорвалося. Підкреслю. А от що, в якій кількості і як воно відбулося, от воно і залишається під таким собі своєрідним покровом пітьми. Єдиний момент, якщо це відбулося в липні минулого року, от скоро рік буде добігати, то гарантую, ніхто, хто займається цими речами, не сидів склавши руки, а тільки вивчали, нарощували і думали, як здійснити оцей сюрприз для противника. І якщо міністр про це вже заговорив, а це найвищий рівень, який тільки можливий, то значить у цьому напрямку пророблено колосальну роботу. Чекаємо приємних несподіванок.
Так, звісно, чекаємо. І ще одне буквально питання. От ваш колега, теж військовий експерт Роман Світан, в інтерв'ю одному з українських ЗМІ розказав, що за наявності, це буквально цитата, за наявності сил і засобів ЗСУ можуть деокупувати Крим ще до осені цього року. Чи поділяєте ви таку точку зору? З воєнної точки зору це абсолютно не фантастика. Як би це дивно не звучало, взяти чи виснажити Крим, так буде правильно говорити, набагато легше, ніж пройти лінію розмежування 24 лютого минулого року. Кілька слів чому. Для цього потрібна серйозна далекобійна ракетне озброєння, скажімо, MGM-140 Атакамс, для того, щоб упідводити кінцево кримський міст, і серйозна авіація. Про неї ми вже говорили, бо може ця авіація, ті самі F-16, брати на борт таку ракету, як AGM-158 JASSM, котра може завдавати ударів від 360 майже до 1000 кілометрів. Важка бойова частина 450 кілограмів, а Крим – це з півночі на південь 250 і з сходу на захід 360 кілометрів. Отакими ракетами засипати весь Крим, плюс авіація закриває небо, туди нічого не може долетіти, і вони буквально виснажаться і впадуть до наших ніг, як гнила грушка. Але, направду, потрібна дуже серйозна новітня зброя саме цих класів. Я не вірю і вважаю за недоцільне організовувати там великі піхотні операції. Вони будуть неймовірно кривавими. Пане Петре, я вам дуже дякую за ваш оптимізм і за цю змістовну розмову. Це Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Принагідно ще раз усіх нас вітаю з роком звільнення Сумщини від російських окупантів. Ну і зичу здоров'я. Дякую. Дякую вам.